Зональні турніри з боксу серед юнаків проводиться щорічно. Найкращі з його учасників отримують перепустку на чемпіонат України у складі регіональної збірної. Буде відбиратися на цих змаганнях основний склад збірної регіону, потім будуть готуватися до фінальної частини. Ми розраховуємо, що наша Хмельницька область теж виступить непогано на цих регіональних змаганнях і зараз, і на фінальній частині. Подолянам є на кого розраховувати. Команда Хмельницької області дуже сильна, і сьогодні 60% боксерів, які приймають участь на сьогоднішніх змаганнях, це є виходці з різних шкіл Хмельницької області. Великі надії хмельничани покладають на боксера Дениса Кулєша. На рахунку спортсмена – медалі найвищого ґатунку. Він в минулому році був призером та чемпіоном України серед юнаків 2001 року народження, а на цей рік він буде лідером, ми так розраховуємо, в цій збірні, і я думаю, що разом з ним поїдемо на європейські змагання. На цих змаганнях Денис очолює хмельницьку команду. Ми представляємо команду, і в голові команди капітан команди Денис Кулєша, який совершенно недавно дуже удачно виступив на чемпіонаті України в місті Одесі, де виграв свої поєдинки у неплохих боксерів. На перемогу розраховує і сам спортсмен. Я думаю, що я сьогодні виграю, і завтра теж виграю. Денис каже, налаштуватися на високі результати допомагають тренери і власний характер. Ну, мені тренер, звісно, допомагає не перемогти, настраю перед боєм. Ну і сам себе настраю. Першим на ринг вийшов хмельничанин Іван Кудін. Хлопець дав вдалий старт і легко переміг суперника з Волинської області. Перемогою спортсмен завдячує наполегливим тренуванням. Тренери дуже допомагали в тренуваннях. Перед змаганнями ми тренувалися цілу неділю, двічі на день. За словами Івана, суперник був не дуже сильним. Мій суперник був з Волині. Раніше я з ним не боксував. Я вважаю, що він був новенький, тому що форма би була, не поправляли би йому стільки раз форму. Зупиняли бій не один раз, щоб йому підправити і форму, і взуття. Я вважаю, не дуже він був сильний. Турнір триватиме 3 дні. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.